Не розумію. Трохи незвичний звуковий супровід. Що це громихає весь час? Таких грозових звуків я раніше не чула. Ніколи за своє життя. Що це? Весь час блискає і громихає. Не окремий громовий такий звук, а постійний. Ну, правда, і блискавки постійно блискають. Такого я раніше ніколи не спостерігала. Ну, таке ж мені 76 років. За своє життя я багато що вже ж бачила таких літніх гроз.